почалось. Коротше, настроїв трошки, побавився з базами даних. Зараз ми її попробуємо запустити. Вибачте. Чекаємо, поки це запуститься. Запустились, ми його запустимо. Так, тепер наш код. VS Code. Ой, все. Моя оперативка не витримує. Екран ще видно? Ще трошки видно. Ще трошки, бо воно вже в мене все мигає. Так, ну, почекай, якщо в тебе такі типу лаги, то давай трошки інший workflow. Вимкни VS Code. Ой, VS Code, вимкни докер. Так, а потім термінал запуститься? Вимкни, чувак, докер. Тепер пояснюю те, що ти зробив. Та можеш не виходить. Просто поясни в VS Code, поки що в тебе є код, а потім будеш запускати без VS Code. Нащо тобі VS Code? Він, типу, не буде вижирати пам'ять. А, я поняв. Ну, коротше... Що ти реалізував на сьогодні? Да. Сьогодні я почистив трошки код, додав більш раціонально написаний код про юзера. Потом... Ну, це бла-бла-бла, Микола. Да, ну так бла-бла-бла, я це зробив. На що ти витрачаєш наш час? Щоб показати, що в мене є, і що далі... Показуй. Я тут не бачу те, що ти кажеш. З чого починається демка? Хто починається? Демка. Демо. Показуй, добрий що день. Ось цього user create user DTO. Єсть. Раніше в мене цього не було. Mm-hmm. Тут є строчки, де ми вводимо дані про цього юзера. А, так, що в мене ще є? А навіщо тобі цей юзер потрібен? Ну, як зачем? Ну, типу ж, в мене буде в дальнішому приложенні. Як цей процес називається? Зараз буде дужка. Дужка буде? Вже почалась. Типу, процес чого? Процес заповнення контактних даних? Заповнення контактних даних? Тобі юзери в застосунку потрібні для заповнення контактних даних. Ну, в застосунку мені юзери потрібно, щоб я знав, що це за юзер. Як його... називається четверта лабораторна робота? Ти робив четверту? Ні, я ще тільки... Ага. Добре, добре, тоді... Окей, тоді я зрозумів. Ти показуєш третю, да? Я показую першої все, що я, типу... По першій? Ну, добре. Ну, як по першій? З першої по четверту, бо то, що в мене ж там були трабли, в мене нічого не працювало, не запускалося, тепер в мене все хоч працює потрошки. Так я ж питаю, ти четверту робив, ти кажеш ні. А що ти будеш показувати? З першої по четверту? Ладно, з першої по другу. А що це так? Що це так? Перша, четверта знаєш, а здаєш перша, друга? Як це так? Навіщо тобі юзери потрібні тут? Ну, що про них дані заповнені. Як називається четверта лабораторна робота? Аутентифікація та авторизація користувачів. Ну, для заповнення даних юзерів. Що таке аутентифікація? Ну, типа, реєстрація їх. Ну, типа, що вони є такі підтвердження. Ну, ти правильно починав, а потім своїми словами все за шоколадов. Капець. Просто за шоколадов, капець. Що таке автентифікація?
Процес реєстрації користувачів, так. Да. Значить, воно. Значить, воно. Душка. Давка. Отак посипався на першому ж визначенні терміну. Перескладання. Так я ж сказав, що це типу реєстрація. Реєстрація? Ну, ноги реєструй. Реєстрація. Цей, навіщо? Ну, в системі, да? Окей, а що таке авторизація? Авторизація — це коли ти заходиш, типу, на сайт, там є логін, це керування рівнями, засобами доступу. Ну, типу, до приватного. Логін — це автентифікація. А, логін — це... А, сінг-ін. Сінг-ін — це вход. Та ні, це синоніми. Логін, сінг-ін. Реджестер. Або реєстр — це автентифікація. А логін — це коли це вже авторизація, коли ти вже зареєстрований і в тебе визначена роль. Ну, можна вважати, що логін — це авторизація. Окей. Я тебе наштовхнув на думку, що ти маєш пояснювати, як то все працює. Давай. Якщо воно в тебе є. Показує, що є. Да, потім є, де ми можемо змінювати дані про цей юзерів. Окей. Що в тебе ще є? Так, що в мене ще є? Подивимося, що в мене ще є. Це їхній айдішник. Це не їхній айдішник. Не айдішник, що робить декоратор в третьому рядку? Ну, зараз. Він, типу, формує цей клас user. В третьому, кажу. Ну, я ж розумію, що він, типу, entity. Що робить декоратор в третьому рядку? Ну, скажи, Іван Сергійович, це декоратор, який називається що, як? Як він в третьому рядку? Ти прочитати можеш слово entity? Entity, да, декоратор. Ну, що він робить? Микола. Твоя демка просто розсипається. Це не, ми її клеїм. Ми її клеїм. Наші клеїти. Ну, я це пояснював в відосах. Можна було подивитись в купі відосів. Ну, entity — це ж сущність, типу. О, сутність. Сутність чого? Де сутність? Юзера, сутність юзера. В чому сутність? Ну, в цих класах, айдішниках. Ну, це неправильне питання, можливо, з моєї сторони. Сутність де створюється? Клейм. Да, клейм от твої уривки пам'яті. Бо уривки знань. Дай ще раз питання. Ну, ти використовуєш декоратор, так, над класом user. Це означає, що буде використана певна функціональність, яка буде стосуватися певного програмного забезпечення, з яким працює Nest.js. Угу. Ну, от якщо б мене написали, то що б у нас це, що там, entity? У нас щось би змінилося б? Поламалось би. А що саме зламалося? Сутність. А нащо нам та сутність? Що, ми без сутності не могли типу написати? Ну, ми могли, але тоді ж не було б понятно. Ну, тобі зараз нічого не понятно. Ти розумієш це чи ні? Ну, не прям нічого. Ну, а от нащо потрібен декоратор entity? Що таке ORM? Підказую.
Оце, типа, type ORM? Ну, я спитав, що таке ORM. Ну, якщо ти бачив ну, type ORM, то поясню, що таке. Позначати юзера як сутність в базах даних. Ні. Ключове слово бази даних. Нарешті, Микола. Що робить декоратор entity? Він створює на основі класу відображення у вигляді таблиці, де в базі даних. Повтори. Ну, але ORM. Потім передивишся відео, да, і розповісти. Окей, розібралися, що тут у нас колонки є того юзера, окей. Тобто, коли користувач буде вводити логін і пароль, то буде створюватись мінімум один рядок в таблиці з назвою юзер. З тими даними, які ввів користувач при реєстрації. І потім... І так далі. Там в інших процесах будуть використовувати саме записи в таблиці юзер. Далі, як воно працює, Микола пояснює. Ну, у нас можна через... Про колоночки ми... Я зрозумів про колоночки. І ти зрозумів про колоночки. Тобто кожне поле того класу юзер, то буде окрема колонка в таблиці бази даних. Окей. Що, як воно там далі працює? Перейшли до головного класу Application Module. Що тут? Ми нового підключили. Тут ми вже підключили базу даних в цьому коді, підключаємо базу даних. Як називається база даних? Postgres. Postgres SQL. Правильно, так? Да? Бо в тебе, наприклад, юзернейм також Postgres. Окей, база даних Postgres в 10-му рядку типу type. Далі. Що таке localhost? Де ми підключаємо його? Типу, на якому порту воно буде працювати? Окей, далі юзернейм, пасворд. Ну, юзернейм, пасворд, і де ми будемо вносити ці дані. Користувача цього. А далі в тебе 16-й рядок. Entities. В тебе, дивись, в 19-му і 20-му рядку є ще модулі Vehicles, Vehicles, да, або Vehicle Module. Чому в тебе суть і в 20-му User Module, Users Module? Чому в тебе не вносяться сутності про транспортні засоби? Бо ще її не зробив. Ну, я натякаю, що там, да, в 16-му рядку, можливо, потрібно буде додавати. Ну, так, да, це в 16-му рядку ми показуємо список, типу, цих сутностей. Добре. Але я ще не робив останні. Чому цей, як ти вважаєш, чому з 10-го по 17-й рядок неправильний в тебе спосіб імпорту цього модуля. Як ти думаєш? Ну, типу, воно працює, але чому неправильно? І що б ти змінив, наприклад, в цьому коді з точки зору кібербезпеки? Надо винести цей у змінну середовище, файл, NV. Так, окей, давай далі. Ну, це я тобі натякнув, що це ти мені демонструєш поки що треш, але ти розумієш, що потрібно виправляти. Давай далі. Так, що я ще готовий показати? Так. Ну, де в тебе реєстрація хоча б? Ну, дивись, пояснюється, в якому порядку. Модуль. Контролер сервіс. Ти відразу з сервіс. Модуль. Users модуль. Поясню. Ну, user modules тут все доволі як би прозоро і обично. Ми імпортуємо. Вибачте, за русизм, звичайно.
TypeOrem, він підмикає сутність user до нас. Сутність чи фічу? Сутність. Що таке фіча тоді? Там бачиш написано for feature. Це синонім. Синонім понятно чи обично? Синоніми тільки одного виду. Окей, далі давай. Модулі ми розглянули. Далі що? Контролер. Ну, ще можна сказати, що модуль, він підмикає контролер та... Вибачте, сервіс. Контролер показує. Так, де він? Ех, я потеряв його. Де? Ось він. Ось він, мій юзер-контролер. Пост – це те, що ми віддаємо, get – це те, що ми получаємо. Ні. Ну як це? Get – це те, що ми отримуємо від цього. Ми – це хто? Ну, сервер, я – бекенд. Ми – це сервер, а ти – це бекенд. Це в тебе, ти під грибами чи під коксом? А, ні, я нормальний, під отримує. Ти під комп'ютерною інженерією, не виспався. О, саме правильно, випари цих... Комп'ютерна інженерія, добре, випари на джойн. Це отримує користувач. Так, який користувач? Ми зараз про серверну частину кажемо. Ми всі оці ось ті штуки, ми нічого не віддаємо. Ми все отримуємо. Бо що таке post, що таке get, що таке patch, що таке delete? Що це таке? Це всі ці. Типи HTTP запитів, які отримує веб-сервер. Ми нічого не віддаємо нікуди. Ну, поки що. Але можна. Але в твоєму коді нічого не віддається. Це ми вказуємо, які типи HTTP запитів, які ендпойнти так будуть викликати. Ну, вірніше, які методи, прив'язані до тих ендпойнтів, будуть викликатись при отриманні сервером даного типу запиту. Або post, або get, або find, або patch. Це яка лава, я повторюю? Перша. Тут цей. Те, що понімав, ти писав. Та перескладання, Микола. Зрозумієш це на перескладанні. Один раз прийдеш, не зможеш пояснити код. Підеш далі вчити. Потім знову вивчиш, прийдеш, щось там інше розкажеш. Ну, це ж не останній демо-дей. На останньому демо-дню в тебе буде 10 хвилин максимум. Ну, розкажу. Ти за нього, на ньому маєш продемонструвати лише там останню частину, а не з першої по 10-ту лабу. Розумієш? Бо я скажу так, ну все, там, першу, ну, якщо ти будеш так само розповідати на останньому демо-дні з першої лаби, то ти не встигнеш. Ну, встигнути можна, але то буде, типу, як флеш. Суперфаст. Так, окей, що в тебе контролери викликаються лише сервіси? Тут дуже багато зауважень до твого коду. По-перше, поясни мені, як би ти модифікував сигнатуру кожного обробника, який буде прив'язаний до певних ендпойнтів get, post. От бачиш, там сигнатура в 11-му рядку create, body, там, create user, DTO. Який тип даних повертає? Ну, дивись, і в тебе бачиш там return, щось return, да? Uh-huh. Виклик функції, яка там щось має повертати. Чому в сигнатурі функції не вказаний тип даних, який має повернути виклик методу create у сервіс, user service? Який тип даних воно повертає? Чому в сигнатурі не вказано? Mm.
Ви кажете зараз про ці два рядка, да? Про один кажу. А. Про одинадцятий. Що тут потрібно дописати, от з твоєї точки зору? Та він все повертає. Типу, що тут ще не вистачає зараз? Ну, я ж кажу, тобі не вистачає типу даних, які повертає цей метод. Бо в тебе є ключове слово return – повернути. Там же є якийсь теоретично тип даних, яка повертає функція create? Ну, return є слово? Є. Тобто є, функція є. Щось повертає. А чого повертає. Не вказано? Не вказано тип даних. Promise create user DTO. Що таке promise? Ну, це, що нам треба написати. А що таке, що на що нам треба promise? Promise. А це завгородні там строчі. Хто? Ну, хтось. Софлює тобі. Google в помощ. Та не Google. Це GPT. О, правильно. Дякую, вгадав. Та що, не зрозуміло, що ти тупиш на відповіді, бо не знаєш. Що йде? Google тебе спасає. Так, окей. Витрачати, можливо, час ми надемо дні на тебе так детально не будемо, хоча могли б. Так, але це можливо було б робити на практиках, а потім пошвидку якось демонструвати більш продуктивніше. Так, бо я бачу тут дуже багато, ну, типу, недоліків в порівнянні там з тим, що я бачив у всіх інших. Окей. Поклацай по фасту змінний файл. Ну, проскроль до кінця цей файл. Наступним показуємо. Сервіс. Ну, типу, все показав, ні? Ти хочеш не отримати бали? Ні, я хочу отримати бали. Я навіть там пост мені посоздавав юзерів. Ну, а от ти кажеш, я тобі не можу поставити бали, типу, за третю точно. Хоча можу. А де в тебе можна побачити, скільки в тебе роутів реалізовано? Роути? Угу. Це їх, значить, не реалізовував. Так, сьогодні ждемо день. Ти їх не реалізовував. Так, хто у нас ще сьогодні присутній? Крім Миколи. Ще інші Микола. Як це не реалізовував? Ти хочеш, щоб я тебе оцінив по яких лабораторних роботах? Давай так спитаємо. По першій? Перша, друга. Що там? Це вроді точно тут є. Чи ви вже оцінювали, чи не оцінювали? Так, давай ти конкретніше вирішиш, і ми тебе заслухаємо. Бо щось ти, мені не подобається те, що ви якось так розслябано демонструєте. Щось я знаю, щось я не знаю, щось я демонструю, а що я демонструю? Микола, збери гусей і приходь. Так, давайте наступний. Але я записав, Микола, що тобі потрібно буде розібрати, що ти здаєш. Так, Авшенюк. Хто наступний, чуваки? Ну, я можу продемонструвати. Давай. Свої можливості. Так. Ми це його, якщо. Ну, ми разом робили, тому будемо разом пояснювати. Що ви робили разом? Ми робили аутентифікацію
авторизацію з регістрації. І ну, не менеджмент, а по типу можливості ролі. Адміністратор і юзер. Ну, давайте по файликах спочатку пройдемося. З чого починалося то все? Ну, починалося з аутентифікації. В аутентифікацію створюються у нас GVT-токени. Вони ж це Refresh-токен і Access-токен. У цьому випадку ми даємо їм живучість. Duration. Термін дії, так. Access-токен у нас буде 30 хвилин, а Refresh-токен буде 30 днів. І другим параметром даємо це пароль. Пароль. Так, почекай, 25 рядок. 25. Чому в кінці стоїть or? Можна без нього. А як без нього? Як зробити без нього? Видалити. Ні, тут мається на увазі. Нащо ти додавав той or? Я не знаю. Було якось? Та як це? Ой, що ще раз, минутку. Оцей or. Or, якщо не буде определеним паролем, тоді... Як перевіряти, що він не встановлений в n-файл? Якою бібліотеку додатково? Я про це розповідав. Тобто є бібліотека в... Nest або для Nest Stress Framework, яка дозволяє вам на рівні підключення перевіряти, чи встановлені ці змінні спочатку. Ну, я із цих бібліотек, я не уверен в деналі, але пользуюсь тільки CrossEnv. Та ні, не вона. Ну, а яка це бібліотека? Ну, я ж кажу, типу, чуваки, ви зливаєте паролі, от Микола зливав паролі, і ви зливаєте паролі. Так, в смысле, ми не зливаємо пароль. В Payload не записується пароль. Та вон, так. Бачиш, крінж написано. Та крінж? Ну, це ж як второй параметр, ні? В ОРе. Це ОР до GVT, тобто можна використовувати, просто відправити на бек крінж, і ти отримаєш доступ. До рефреш токену. Можна будь-які отримати дані. Ну, я натякаю, що? Може просто этот крінж записати в env переменний і потім іначе так, он... Ні, дивись, в тебе env змінюється, є процес env GVT refresh, але ж ви до них ще пишете or. Ну, тобто розумієте, да. Що? Ви кажете, якщо її там нема, то я опублікую в публічний доступ ще один пароль, який називається чомусь крінж, неважливо. Щоб не здогадалися люди. Але, типу, всі розробники зрозуміють, о, тут чуваки відкривають доступ до своїх access-токенів. Тобто весь смисл, зміст або сутність, або концепція GVT після оцих от рядків or cringe, у нас сходить... Є смисла? Ну, так. Да. Ладно. Що ладно? Як перевіряти? Ну, ви ж чомусь це додаєте, бо використовували це десь, дивились, тому ж думайте, що ви пишете. Бо напишете так, а потім вас звільнять з роботи, бо ви відкрили дані. Або посвітуюсь з ментором. Угу. Ну, але прикол в чому? На якихось епізодах, в якихось епізодах я пояснював, як то робити. Якщо хочете, можна зараз відкрити по фасту. Відкрити Vanago. Або напишіть Nest.js, check цей environment variables, і все. Вам там відразу, відкрий браузер. Firefox це вам. Напиши Nest.js, check environment variables, library. Можна на Stack Overflow щось відкрити. Нижче.
Ну, тут якийсь NVCMD, апдейт нічі. О, Ярик щось сказав про NVStart, про CrossEnv. Да, я їм пользувався. О, бачите, там є ключове слово require. Час. Ну, це, по суті, маку. Ну, вместо этого, вместо імпорта. А нижче. Та, ну, можливо, там нижче. Ну, я взагалі не працюю. Бібліотека, допиши. Joy. Здесь? Да. Ага. А. With happy joy. Кликни, да. Ох ти, ё-моё, дус. Ну, 2 хвилини за те. О, бачите, він показує, що у нас там, дивіться. Да, бібліотека називається Joy. Ось, можна тут зупинити. І бачите, у вас в конфіг модулі, validation схемі, нижче трошки, в app модулі пишеться Joy String Required. Ось, і ця бібліотека вам дозволить перевірити, чи встановлені у вас обов'язкові ці зміни. Якщо ні, то видасться помилка. І ви відразу побачите, що о, у нас щось не встановлено. І не потрібно писати в коді OR, щоб всі побачили потім якісь дані. Я про це казав минулого разу Ярославу, він до сих пір той крінж постить. Так, окей, давайте рухатись далі. Так, ну, дальше у нас... Тут, типа, по сохранению токена. А коли спрацьовує збереження токена? Ну, когда пользователь регистрируется, либо авторизируется. Или авторизируется, да. Точнее, автентификация проходит. Ну, в этом случае, если у нас залогинен пароль этот пользователь, то он просто его обновит и вернет уже обновленный токен. Ну, в другом случае он просто создаст новый и вернет его. В регистрации тут типа проверка идет, что есть ли такой пользователь. Если нет, если есть, то с такой почтой. Если нет, то кинуть ему ошибку, exception. Но в ином случае мы кэшируем пароль, UID делаем, отправляем активацию нашего пользователя на почту ему и просто записываем в базу данных нашего пользователя. Ну, с логином тут типа проверять, не все правильно ли он ввел и так далее. В этом случае у нас активация идет пользователя. И что такое активация пользователя? Ну, в нашем случае это пользователь должен активировать через почту и, ну, имеет уже там какие-то доступы, права использования своего пользователя профиля. Что такое activation? Вот это? Нет, это activate. Activation. А, активация? Не, activation. Activation, я знаю, activation. Ну, активация. Ошибся, просто сделал опечатку. Ну, але якщо, типу, інвазія, да, і там щось, це якесь введення чи що? Якийсь медичний термін в Ярослава в коді. Ну, опечатка, да. Там не S, а T. То трошки англійську можна вивчити. А то в нас є якась типу медична активація користувача там шляхом вводення йому циліндричних предметів у всі отвори. Так. Типу, да. Validate access token. Коли він викликається? Це ну, викликається. Ну, в тому случае, если пользователь
пытается вызвать метод, ну, взаимодействовать. Ну, короче, шо, вызвать метод. Что спочатку выполняется? Validate refresh токен или validate access токен? Ого, а нащо тобі middleware? Дивись, Євсій, ти в якомусь цікавому порядку пояснюєш, типу хоп, відкрив якийсь файл. Це я сказав, просто я був замлючен. Вони використовуються в middleware, тому давайте то перейдемо. Middleware, а до чого застосовується middleware? Щоб перевірити, щоб давати доступ. Точка входу. От дивіться, наш демодей буде передзвлятись люди в пошуках корисної інформації. А ви тут пару файліків покликали? Хорошо, давайте це об'ясню. Validate потрібен для того, щоб перевіряти... Почекай, ми зараз не про validate, ми кажемо про уже middleware. Де, наприклад, викликається цей middleware? Middleware, по суті, з собою представляє какой-то... Де він викликається? Он какается, он используется в main TS, по идее, насколько я помню. Давай подивимось. Ой, main TS, app модуль. В app модуле. Да, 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 да. Мы его конфигурируем и используем для определенных роутов. Який называется в 42-м рядку API token check middleware. Угу. И застосовывается, бачите, до users controller. Добре. Тепер повернись до middleware і почни його розповідати. Middleware так як типу йде передатчик. Middleware передатчик? Ні, ні, це що типу промежуточної перевірки того чи нового свойства. Свойства? Ну, свойства. Ну, властивості передаваемых данных. Данных. Ну да, передаваемых данных. В данном случае передаются в хедере параметр авторизации, да. А, например, и все знают, почему там в 16-м рядку одиночка? Ну, тут типа распарсить токен. Ну, а в одиночке еще будет. Как называется той... Та частина GVT. Ой. Ой, тяжко. Душка. На демо-дні, як так? Бірер, ну, токен. Нет, бірер токен. Бірер не береться тут взагалі. Ну, токен, то, да. Брешу, брошу. Да, там спочатку йде слово бірер. Так, власник, а потім взагалі весь токен. Окей. Тобто це частина без слова BR. Ну так, є ж такий є токен. Окей. І валідуємо access токен. Якщо в нас не валідується access токен, то що ми? То ну, видавати типу, exception, що пользователь не авторизован. А якщо це... виникає з причини завершення expires date access токену, то що потрібно робити? Знову логініться. Можна зробити редирект на refresh токен. Форму регістрації, ну, форму авторизації. І він знову зайде, в нього знову перевіриться access токен, що він типу застріли? Ні, он якраз зайде, у нього refresh токен же є, є. По refresh токену создасться новий access токен, то есть зарефрешится access токен, и тогда уже будет идти проверка. А тогда уже точно access токен не будет заэкспаренный, он будет новый. А чего відразу не выдавати refresh токен? Потому что мы маємо підтвердити, що ще раз чувак вів ті дані. Ну, это для большей безопасности сделано, чтобы был access токен, refresh токен. Це зрозуміло, але мені, наприклад, не зрозуміли вашу, ну, чи зрозумієте ви етапи правильно і
реалізації оновлення токену. Ви бачите тут validate, і бачу, що тут є exception, що не отримані дані якимось чином. А коли це виникає ця помилка, що не user data, я ж передаю access токен. Коли він експайриться? А що тут при цьому виконується? Може не... зробити ще одну перевірку, типу, на время expiration токена тоді. Моєї діолі. Поздоровляю, на хіба вам тоді рефреш токен? Щось не щоб рефреш токен, щоб обновити access токен. Ну от, а у нас він тут в цьому middleware, типу, ми кетчимо цей exception, да, отримуємо цей exception, відловлюємо його. Ось. А при цьому нічого не оновлюємо. Ну, або якщо ви правильно кажете, то там дійсно воно, типу, ваш цей access token, типу, введіть ще раз, тоді його перекине на логін. Ну, на логін, і тоді ви при логіні видасте ще новий раз refresh token. Так, ну, можливо. Окей, давайте далі, що у вас тут. Ще нового? Зараз. Ви казали, так, access token. А де перевіряється відповідність? Валіди... Ну, тобто... Ну, в саму функцію валідації? Угу. Андрій, зайди валідацію. Чи він вже пояснив її? Ну, ми смотрели, но вроде не обращали внимания. А, да, ми не, ну, Андрій не пояснював, що в нього в GVT сервісі. GVT сервіс? Ну, да. Ну, там це ж... Verify Async у нього є, Sign Async. А это встроєні... Це встроєні. Методи. Для чого? Пояснювати треба. Щоб, щоб запарсити і розпарсити токен. Так ні, якщо б там парсинг, то то було б парс асінк, а тут верифай. Що перевіряється в верифай? А, ну, валідні ли дані? Ну, то есть, якщо ми пояснили, токен буде там хоча б на одну букву ошибочним, тоді это, воно видасть ошибку. І токен буде невалідним. А що возвращати? User data. Тобто він декодує захешований да. Payload? Payload? Да. Ні. Да. Що, ні? Щось у нас думки якось розбігаються. Андрій каже ні, і Ярик каже так. А я питаю. Так чи ні? Давайте тогда подумаю, хорошо. Я заходив на сайт GVT.io, і там кидав токен в... в строку. Он его смог распарсить. Но не факт то, что Refi Async тоже так делает. Ну, чтобы, чтобы проверить, лежит ли там что-то, его нужно в любом случае раскодировать. Угу. И Refi Async его декодует. Ну, логично было, чтобы он его декодировал. Потому что иначе, если он типа выдаст ошибочный объект, тогда это будет ошибка. Если он выдаст полноценный объект с данными, тогда он будет объект полный, это уже не будет ошибка. Так, а що ще в нас є в цьому GVT сервісі? А, ні. То автоматичне. Нижче. Refresh token, validate token. Які ще етапи аутентифікації і авторизації ми не розглянули? Ну, ми не розглядали контролер, так, щоб у людей склалася там повна уява про те, як що спочатку? Спочатку registration, потім якийсь логін. Логаут и активейт даже на почту. Тут, в этом, ну, тут вот в куке передает, в куке как записывается refresh токен и дается ему медиа. Время жизни, да. И в HTTP only как тут ставится там. А час життя нельзя перейти. Да, більше, ніж ця життя людини. Тут ще раз. На 24, на 60, на 60, на 1000. Скільки то буде? Так це в мілісекундах змінюється. Да. Поэтому так і дійсно.
Там нельзя тебе написати max age і строкою 30 часов, 30 днів. Та чого не можна? Можна. Та але нельзя. Вона все рівно буде парсити до мілісекунд, а так можна. Ну, ніхто не забороняє тебе написати якийсь utility. Написати? Ні, ну... Я не уверен, но я проверял, оно не работает. Ну, то, может быть, я просто не все варианты проверил. Там же, ну, маєте на увазі, щоб ти парсив потім синтаксично той рядок і визначав, скільки там чого, і в залежності від days, hours, там, minutes, там помножилось, там, калькуляція виконувалась, мілісекунд, і в результаті якийсь утилітний метод повертав тобі, ну, потрібну кількість мілі. А, маєте в виду написати свій парсер якийсь? Ну, парсер конфігурації MaxAge. Але це, типу, так, таке собі. Окей. Окей. Так. Ми ще не розсмотрели этот ролі автентифікації, то есть авторизацію, получается. Ну, с ролі тут у нас. С ролі? С ролі. Тут, короче, используется Castle. Це, дивіться, Castle це що, либо? Вроде фрейм, сейчас. Библиотека, добре, Castle. Капсом прямо. Она у меня... Либри, библиотека. Да. Липко. Окей. Так, почекай, там мне звонят. Угу.
Жесть, це прикол. Мене тільки що намагалися через дуже впливових поважних друзів зламати на крипту. Капець, капець. О, кого зламати? Ну, типу, щоб я перерахував крипту на криптогамонеті. І ще й скинув цей хеш-код транзакції. Чи що там воно робиться? По-перше, в мене в 2023 році немає криптогаманця до сих пір. А з іншої точки зору, я почав, типу, ну, по-перше, мені людина давненько написала, там, роки півтори. То це вже якось підозріло. По-друге, та людина не мала того рівня англійської, з якою вона спілкувалася. Це вже було якось підозріло. По-друге, коли я почав ставити ті питання, які знали лише ми вдвох, типу з тією людиною, тому що ми були колегами по кафедрі, там я йому з чимось допомагав, ну, типу, тільки ми вдвох могли знати цю інфу, то персона, від якої, яка використовує той аккаунт мого знайомого, вона відповіла. Тобто завжди, коли вас просять перерахувати кошти, робіть якийсь identity check людини. Тобто якусь згадку, яка мала бути лише у вас двох. Ну, це стандартно типу security. Так, окей. Паралельно з цим одного зі студентів відраховують. В групі, де я куратор, я маю це захендлити під час демо-дня. Тож давайте по фасту ролі. Андрюха, давай. У ролі тут касалабіліті. Я тут создаю динам, в котором используется акроним CRUD, Create, Read, Update, Delete, в котором потом я буду определять, как в декоратор. Он не совсем акроним CRUD, а там есть еще Manage. Manage — это типа все в одном. Вот. Все в одном. И Create, Read, Update, Delete. Для... Это типа уровень доступа до идеи, то есть відразу все? Да. Ага. Вот это не объясню, я не помню, что это. Это типа вывод пользователей, в котором оно... Це, дивись, с точки зору TypeScript, это экспорт тайпа. Экспорт тайпа. Ну, это тип, почти что то самое, будет потом доступный десь в том месте, где импортуется данный файл. Тобто можно будет вытягнуть еще тайп. Бач, там є експорт класа, тобто буде і експорт тайпа. Тобто це типу якась сукупність властивості, яке експортується. Для імпорту десь в іншому місці проєкту, де потрібно то використовувати, щоб цей тайп був там доступний. Не лише клас, а ще й тайп. Класі Ability Factory у нас метод. В котором создаем переменную, это же у нас Ability Builder, в котором мы будем давать возможности управления пользователями. Как раз для вот админа в переменной есть булеановская. Будем проверять и давать права. Ну, иначе там можно специфическое сообщение добавлять, или вообще ничего ему нельзя делать, если он не админ. Ну, и возвращаем это как... уже построенные наши права. Оно же используется в... Это декоратор. Да, оно вот тут в случае здесь can activate наш... мы получаем доступ. Это права у нас. Checkability, который сделан в декораторе. И я потерялся. Да, в гвардии мы получаем наш request. И нам нужно как-то же получить, как-то он используется. У меня, короче, была проблема в том, что если я вот так буду использовать, то ничего не произойдет, он мне просто exception будет выдавать. Почему? Потому что такого пользователя не найдено. А он только регистрирует пользователя только через access token. Поэтому нужно из аутентификации
аут сервіса визвати же validate access token. Ну, дивись, що я можу відразу помітити, ти два рази робиш спліт. Навіщо, якщо можна один раз? Так? А, це я для перевірки тут раз діяв. Ну, мається на увазі, що я бачив вже в коді дві операції спліта. Ну, якщо можна відразу там в 21-му. А, це ми дебажили, це нормально. Ну, да, в плані, ми це уберемо. Це не нормально, але зрозуміло. Ми дебажили, ми пытались понять, как вытащить нужную нам из реквеста данные. Поэтому потом... такие махинации были. А потом... Ну, не знаю, зачем я делал вот это. Фабилити, мы с кассой Абилити, которого... Абилити – можливість, так. Чтобы ты не каждого разу наказал, я не розумію, что это тут... Я не пам'ятаю. Тут все наче зрозуміло. Можливість, типу, визначити можливість для користувача. Ось, отримаємо rules. Да, можливість для користувача. Почекай. Checkability. А, то ми витягуємо правила з цих, з параметрів декоратора. Це декоратор? Да. Так. А, гарда береш. З гарда, декоратор. Параметрів гарда ми витягуємо ті rules, і потім в циклі перевіряємо, і задаємо права наші. Throw unless can. Throw unless can a rule, a action, a subject. Окей, а покажи ще раз, що там в суб'єкті було. Не first type of. User, будь-які. Придумаєте, який наслідується від користувача. А, то він може бути застосований до будь-яких об'єктів, скривився, які є типами. До будь-яких типу ролей. Чи адмін, чи модератор. Ну, типу. Ну, у мене потім ідея була, типу, не як буляновське значення, а зробити як строчку і зробити з нього там масив ролей, типу, ну, той же модератор, адмін там. І обычный пользователь. А зараз покажи ще раз декоратор, як він виглядає. Декоратор, вот. Ой, гард. Гард, вот он. Ні, це його реалізація. Де він застосовується до контролера? До контролера, юзер. Вот. Вот, например, вот эта часть. Use guard, ability guard и все. Ну да, и check abilities. А, і там check abilities додається. Checkabilities. Он у меня в, по-моему, декораторе. Да, вот, вот эта часть. Ну, можно их там несколько задавать. Не для read user ability, а там еще create, delete, update. Patch. Просто мы зараз починаємо розглядати ці особливості. Я розумію, що у вас ролі обмежені звичайними користувачами. А де ролі там ж адмін? Ну, нету. У меня роль админ, да? Как в юзере. Да. В этом, как переменная идет. Вот ну, это. Как поле, а, да. Ой, не это. То есть... Ой, потерял. Тобто ідея в чому? Ну, для демодня достатньо цікаво. З точки зору практичності, тобто немає розподілення на адмін і юзер, хоча б якийсь адмін. Бо юзера... Так що, ну ні, є якийсь базовий юзер, а там уже можна і навам передавати йому... Ну, у нас, допустимо, просто одне поле, адмін, не адмін, а може передавати яким-то інамам, типу, вообще його всі ролі. Ну, или там, допустим, сделать так, чтобы одна роль наследовалась другой. То есть просто, чтобы одна роль расширяла вторую. Точнее, первую. Ну, вот в декораторе, в гарде, або под гардом потом идет какой-то декоратор, то там, типа, выполняется створение нового экземпляра класса. С этой названием функциональности, або возможности, что надається користувачу. Из админ true, типа, есть. А де воно, типу, перевіряється? В гарді, а в цій частині. Definability. Builder
can action manage you. А, тобто відразу все дозволяється. Ну, да. Пока да. Mm-hmm. Ну, і а в якщо ні, cannot. Cannot create. Ну, там можна ще додати, типа. А, у мене ж немає такого контролера. Я не добавляю. Ну, там можна продемонструвати, якщо в Postman, в базі даних, от поміняти можна здесь от, на TrueFalse. У мене мій второй аккаунт з адміном, злогініться, да, брати access токен, це ж поки так, звісно, в второй строчку його парсити. Ну і у нас контролер. Наш там получение всех пользователей, да, вот этот случай, он у нас должен вернуть всех наших пользователей, которые зарегистрированы. Но если попробовать... Ну, это же read. Read, а давай еще попробуем изменить. Чи не реализована эта функция? Не реализована. Ну, я покажу еще с тем, что если у пользователя нет прав. До якої операції? А? До якої операції в нього немає? До той же самий. Що, користувач не може подивитися всіх інших користувачів? Ну, ну в даному случае, в примірі, да. Угу. Ми просто функціонал тестуємо. Ну, я зрозумів, це як в телеграм-каналах, що типу не можна подивитися цих підписників каналу. Якщо там не дозволено. Окей. Так, з вашою демкою це був у нас Євсеєв і Попов. Євсеєв, Попов і Худолій. Худолій не було, вона пояснить це окремо. Домовились? Домовились. Бо якось підозріло неіснуючій людині ставити щось оціночку. Так, але проблем, думаю, не буде. Лише порозбиратись, пояснювати. Так. Хто наступний? Але дивіться, щось якась подібність до ролей є? GVT є. Це ви завантажуєте в четверту лабораторію. Окей. Да, да, да. Да, окей. Уже готово. Так, заворотня Дмитро. Микола. Ну, если Диме еще показывать, хай показывай, потому что у меня я хотел показать помилку. Я жду, Юля. Так что ага. Ладно, ну, хорошо. Давайте тоді вже 11:50. Хорошо. Да, то ми робимо перерву і о 12:30 продовжуємо демо-день. Ну, добре тоді. Виходить так. Ну, тоді я зайду. Хто шарить? А, ні, це кінець.